та й стала зима, як не було природоньки, гей, та й досі нема. Занедужав чумаченько, заслаб та й лежить, ніхто ж його не спитає, гей, що його болить. Болять руки, болить голова, зостаються діти, ей, жінка молода. Дорога буде далека через всю Україну і сумна в батькову смерть. Рано чи пізно вона випадає кожному. Це одна з тих наших доріг, які не вибирають. Вона буває коротка, кілька кроків, і довга, 1000 кілометрів, але важка вона однаково. Телеграма була як вирок. Батько при смерті, приїздіть негайно. І ось я їду, бодай так не їздити. Але як не тяжко, як не важко, лишається надія. Може, що все минеться? Може. Мабуть, ви, батьку, за ці дні і ночі самотності і хвороби передумали все своє життя. І я теж все згадаю на цій дорозі. Все згадаю. Все. Із-за гори кам'яної голуби літають, не зазнала розкошоньки, вже літа минають. Запрягайте коні в шори, коні вороні
та й поїдем доганяти літа молоді. Пам'ятаєш ще, броди? Мені здається, нічого того й не було. Що ми це все вигадали самі. І дороги ті, і чумакування, і молодість нашу. Хіба ми були колись молодими, га? Були? А то ж як? Люди старими не народжуються. Ти, синку, збігай, но краще. Поклич старого Луценка. Нащо ми багачам? І вони нам ні до чого. Вип'ємо, Сашо. Діло повертається так, що не сидіти з ними за одним столом. Так. Треба, значить, конюхів і скотарів. Мене призначай. І мене. І мене теж. Так діло не піде. Не можуть же всі конюхувати. А ну розкажи, як будемо дощами керувати. Хлопці тут тої. Чули дзвін та не знають, де він. Це я ще як на флоті служив. То чув, що нібито кнопку таку пристроїть. Натиснуть, і дощ як з відра. А правда це чи неправда, не знаю. Це не так просто. Воно як раніше було? От у одного клаптик пшениці дозріває. І дощ йому ні до чого. А в другого поряд баштан. Тут дощу, тільки подай. Всім не вгодиш. На нашій землі аби тільки дощ. Все було б. Та тракторів з десяток. Що й казати, уявлення про колективне господарювання було наївне, майже ідеалістичне, але сповнене великої віри в щасливе майбутнє. Що, Сашко, собрання? Добрий вечір. Прислали такий план, що не виконать мені його. Розкоркулювати вирішили. Мабуть, будемо, Борису Івановичу. Сашко. Який же я куркуль? Сашко, ти ж знаєш. Що ви тільки робите? Повикидали ікони? Думаєте, Бога за бороду взяли? Ні, Сашко, Бог він далеко. І ви його не дістанете голими руками. Так далеко, що його і зовсім нема. Коли люди без Бога, вони темні. А коли без землі ледачі, коли без своєї, без власної, вони любити її перестануть. Не перестануть. Земля наша буде. Тільки спільна, щоб хазяйнувати легше гуртом. Ну,
Мою землю відберете і краще, ніж я обробите. Краще. Трактори будуть. Держава суперфосфатів різних. Та ніколи в світі біля моєї землі ніхто так, як я, не ходитиме. Ніколи. Ніхто її не буде любити, як я. Будуть. Ех ти, будуть. Ось побачиш, Сашко. Любов до землі пропаде. Земля родить перестане. Тоді тебе люди проклянуть. Сашко. Які люди? Хіба ж то люди? Ще побачимо, кого проклянуть. А земля родитиме, будьте певні. І до вас вона родила, і після вас родитиме ще краще. І земля родить із року в рік, як може ніколи ще й не родила. Земля наших батьків і дідів, найбільша радість і гордість, рідна земля. І думається, що вона чує все, знає все і все вміщає. Про твоє горе вона знає теж. Бо чом би була вона отакою урочисто тихою, задуманою і печальною, твоя земля. Як він там розбагатів, це його діло. Ми повинні ставити питання Руба. Куркуль він чи не куркуль? Звичайно, куркуль. А скарб ще при Миколі знайшов. Якщо не ми, то хто ж тоді? І Степків, і Мусієнків, і Ведмедів розкуркулювали разом. А тепер як же? А тепер Олександр Микитович в підкуркульники запишуться. Який я підкуркульник, ви знаєте. І Степків, і Мусієнків, і Ведмедів розкуркулював. А тут все життя по-сусідськи жили. Не раз і зерном у важкі роки помагав, і конякою. І жінку мою врятував такий час. Треба, Сашо, треба йти. Нічого не зробиш. Треба й квит. Як він тобі там допомагав, ми знаємо. Мало ти на нього хребтами Раїда гнув. Що ж йому пам'ятник ставити за те, що він жінку твою врятував? І ти, Сашко, прийшов. Розкуркулювати вас прийшли. А я сам себе розкуркулив. Як, розпродались уже? Ні. Просто. Підготувався до вашого приходу. Що ж ти думаєш? Я не бачу, до чого вона йде. Все бачу, все мені ясно. Коні, корови, реманент. Все ціле. Все до крихти. Ось вам ключі від чулана, погреба, амбара. Ну, ходімте. Ні, не піду. Твій батько, Сашко, Микита Іванович, царство йому небесне, утікав з двору
коли я кабана колов. А тут, брат, не кабаном пахне. Тут всю твою жизнью. Думаєш, усі тобі ключі отак віддадуть? Думаєш, простять, як я? Ні, Сашко. Кулю тобі замість ключів готують. Стережись, плаче вона по тобі. Пам'ятай. Нове в житті завжди дається нелегко. І вас тоді, батьку, багато людей не розуміло. Про Луценка ж і говорити нічого. Важко вам було розкуркулювати Бориса. Добрий вечір, Густонька. Проходьте, а наш антихрист знову познімав ікони. Бога і без ікон бачу. Откуда у вас вражды и роспари? Не засловьте друг друга, братья. Кто засловит брата или усудит брата своего, то засловит закон и осудит закон. А если ты осудишь закон, то ты не исполнишь закона. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Господу, и живы будем, то сделаем что или другое. Вы по своей надобности тщеславитесь. Всякое тщеславие есть зло. Итак, кто разумеет делать добро и не делает, тому горе, тому грех. Послушайте вы, богатые, плачьте и рыдайте в бедствиях ваших. Находящих вам богатство ваше его. Я дивився на Лустю, на її темну хустку і ніяк не міг второпати, яке багатство має загнити, щоб завдати Лусті стільки горя. Андрієв. Простіше, Степан Гаврилович. Офіційно представник ЦК. Приймай гостя, мати. Ну, не так урочисто. Мені що треба? Шматок хліба та миску борщу на обід. А ранком води, щоб умитися, і все. Спати можна на соломі, під піччю. Ми люди не горді. Вірно, козаче? Треба скликати правління колгоспу і прикинути, скільки і кого з колгоспників можна взяти хліба. В основному пшениці. А я займусь середняками, які ще не вступили до колгоспу. Нам би
середняків уламати, Олександре Микитовичу, півділа зробили б. А дітей чим годувати? Коли б так було, ми без хліба, без нічого сидимо, нічого нема в нас. Їм хліба дай, їм все діти з голови Зрозумійте, робітникам на заводах нічого їсти. Хто працюватиме голодним? Хто будуватиме? Як жити нашій державі без хліба? Машин, верстатів, тракторів не вистачає, а то й зовсім немає. Що робити в цехах без верстатів, а в полі без тракторів? Єдиний вихід – за хліб купити за кордоном. Батьки й діди наші кіньми орали, сіяли і молотили, як-небудь обійдемося і ми без машин. Писано есть. Храм мой, храм молитвы наречется. Вы же... Не ходити в усти до нас зі своєю Біблією. Не мороч мені сім'ю. Нема нічого страшного. Ну от бачиш. Не бійся. Ніколи нічого не бійся. От синові кажу, щоб не боявся. А самого бере сумнів. Ти про зерно? Ні, я про землю. Чи будуть любити її, як любив її Борис Луценко? Не будуть, Саша. Не будуть. Так не будуть. І не треба. Та пропади вона пропадом така любов. Заради клаптя власної землі і сам білого світа не бачить. І брата рідного може продати. Проти такої любові ми й боремося, Сашо. І колгоспи для того створюємо. Ти ж це сам розумієш. Не стій! Не стій на місці! Бігай! Ну! От, виросте. Навіть в голову такі сумніви не прийдуть. Ух ти! Доки батьки живі, вони стоять на всіх твоїх шляхах, ждуть тебе і виглядають. І якось так влаштоване життя, що чим довше ми живемо, тим більше відстані пролягають між нами і батьками. І страшно подумати, що вже там нікого немає, а лишилася тільки рівнина та немислима далечінь безмежного світу і життя. Товариші, ми зробили все, що могли, щоб допомогти братам-робітникам та їхнім дітям цю тяжку зиму.
Ми також допомогли своїм хлібом і державі. І це закон. Тому що жити зараз, замкнувшись у своїй хаті, на своєму дворі не можна. Зараз кожен у нас відповідає за всю країну. Ну, а кому буде сутужно, ми його в біді не залишимо. Всім колгоспам допоможемо. В цьому наша сила. Якщо потрібно державі, якщо вимагає цього політичний та економічний момент, ми нічого не пошкодуємо своїй вітчизні. Все віддамо, так як ви, баштанці, віддали свій хліб. Везіть свій хліб, дарунок вітчизні, і хай щастить вам у житті. І ще раз спасибі вам, товариші. Я не розумів тоді вашої радості, батько, і дуже шкодую за цим. І заздрю вам навіть зараз, із такої далечини літ і подій. Тому що ви тоді були горді, так як я, може, не вмію гордитися тепер ні своїми ділами, ні друзями. Ми вас ждемо. Бачу. Чого хмуритесь в такий сонячний день? Щось трапилось? Тут з району приїхали. Новий план привезли. Зустрічний. Такий, що не возрадуємось. Показуй, Петре. Ану, поглянь. Хто привіз? Пилип Вухатий. То не може бути. Мало того, що цей план розрахований на те, щоб людей і колгосп залишить без хліба. Та що хто привіз його? Зять розкуркуленого. Ану, ходімте. Добрий день. Привіт. Чув, що хлібозаготівлю виконувати приїхали. Чого ж так пізно? Нам тут довелось нелегко, підсобили б, аби вчасно приїхали. А зараз вам тут робити нічого. План ми вже виконали. Вирядили оце зараз червону валку на станцію. Так що їдьте в інші села. Тут вам робити нічого. Як це так? А от так. Заберіть свій план. І щоб духу вашого тут не було. Ясно? У нього уповноваження обкому. А у мене від ЦК. Все. Ні, не все. Я теж уповноважений. Я буду добиватися. Хто ви такий? Може, який Вухатий? З Куркулів? Я представник райкому. Я на фронтах громадянської війни. Тоді ви зараз же заберетесь звідси. Я тут виконую директиви.
І на мене нічого кулачками постукувати. Ясно? Я тут за все відповідаю перед партією і перед людьми. І вашого втручання не потерплю. Ну, а тепер все. До побачення. Це тобі так не пройде. Що ж нам робити? Хазяйнувати? Скільки б не кричали на нас і не стукали кулаками, нам треба працювати, робити своє діло. І хоч правда була на боці Андреєва, вони домоглися свого. Бо не складність і важливість справи було для них головне, а ображена гідність. Ну ти тільки не плач. Не плач, не треба. Чуєш? А навіщо його забрали? Поїду його виручати. Може, вдасться щонебудь зробити. А ти ніколи не плач. Ніколи. Запам'ятай. Що б не трапилось. На все життя запам'ятав я ту нашу розмову. І в найскрутніші хвилини, коли й втриматись не можна було, я пригадував ваші слова і ніколи не плакав. То, брате, і вирядився ти. А я ж тебе на роботу покликав. Ну, я й примчався. І готовий працювати з тобою хоч зараз. Тільки не в такому костюмі. Поженемо, Сашо, гурти на фондові землі за 200 кілометрів звідси. Так що переодягтися тобі доведеться негайно. Які гурти? Яке перевдягання? Розумієш, мене тоді довго не тримали. Прислали сюди МТС організовувати. Ну, а першим моїм офіційним документом була телеграма до тебе. Так що підключайся і будемо разом. Спасибі. Розпоряджайся мною, як хочеш. Я ж знав, з ким маю справу. Так і треба. Ніколи свої особисті образи не ставити вище державних справ.
Андреєв прийшов у село, мов би з іншого світу, про який ви мріяли, батьку, і який чувся вам з найбільшого тодішнього чуда детекторного приймача. Ви любили Андреєва як брата, любите й досі. Шкода тільки, що через природну цнотливість і стриманість ви не сказали йому про це. Але він, мабуть, і так відчував усе. Я був ні живий, ні мертвий серед цієї тісняви, ревища і задухи, а ви всміхалися. Ти бачиш, яке красиве місто? Та ти поглянь, подивись. Добре жити в місті. Правда, дівчата? Може, й добре. Та, мабуть, там нема корів і робити там нам нічого. А ви всміхалися. І очі ваші були сумні, сумні. Великі міста і дивні мелодії уявлялись вам і манили вас все життя у степовій задумливій тиші. Добре. Тату, а як ви знали, що дощу не буде? Дощу, як взнав. Що взнав? Як ви знали, що дощу не буде? Так от, дощі йдуть в нас тільки з білих і круглих хмар. Запам'ятав? Тільки з білих і круглих. Навіть якщо вони дуже далеко, вони все одно прийдуть. Їх пригонить якраз ось цей вітер. Південний. А який? Як ласкаво повіває. Мов би шепоче якісь ніжні слова. От вітер, так вітер. Все життя ви, батьку, вивчали небо, немов книгу читали. Але я тоді не розумів, що ви говорили мені про дощі, вітри і хмари. Дощі, здавалося, йшли самі по собі, а вітри дули, як їм хотілося.
Та невже і справді не бачив досі трактора? Та я тоді в школі був. Ну що ти, зараз подивимось. Давай, залазь. Ну, от так. Піднімись, ось так, сідай. Тут бачиш? Педаль. А тут вмикають швидкість. А там що? Бензин. Запам'ятай, Юрко, ця штука змінить все наше життя. Тримайся міцно. Так кого ж тепер люди проклянуть? Хіба ж це люди? Банда. Яка банда? Всіх на соловки. Треба було всіх піднімати, а ми панькали з ними, ми їх щадили. А ти ж чий? Не Хвидорчин була? Так, мою маму звали Федора. Лиха година, як ти постарів. А от бач, пізнала тебе. Я всіх вас пізнаю. Всіх вас запам'ятала, шибеників. Все було крутитись на току, все крутитись. Голодні, сині, худі. А я на вас все гримаю, все кричу, доки начальство одвернеться. А тоді зерна вам в кишені понасипаю. Що ви вже з ним там робили, не знаю. Смажили? І ти ж мені підставляв кишень. Підставляв. Сипала, насипала вам у кишені пшеничку і все придивлялась до вас. І всіх запам'ятала. Тільки короля пам'ятаю, у нього були дуже мілкі кишені. Де він тепер? Убитий на війні. І Васі Юдіну насипала.
Цей був чорний, як жук, і худий. Давно його не бачу. Вася застрелився в окупації в 43-му. Он як. Позабувала вже всіх. Та й нас усі забувають, навіть рідні діти. Все життя одна. Ага, одинока. Оце сторожую та пригадую. Все, як заміж ішла, і яких пісень співали тоді, і які дерева, які баштани були, були ж, ой, які добрі були баштани. І дерева високі, і люди гарні. І які ж всі наче рідні були мені. А чого воно так, га? То були ваші ровесники, бабу. А тепер всі за вас молодші. А ровесники повмирали. Все для дітей жила. І честь свою для них берегла. А треба було не так. Діти підросли, кожне знайшло собі пару та й живуть. А я все життя сторожую. І вас усіх згадую. Петру кійку перепадало часто. Вредний був, настирливий, як батько. Петро, це йде? Убитий за Дністром. А Вітька Митрохванів? Під Кенігсбергом розстріляний з танка. Та скільки ж вас побито, горенько моє? Чого це вас так багато повбивано? Війна така була, бабо, жорстока. Що ви не знаєте? Жорстока? Позаходили ж ви від села, ти скажи, так далеко. І голови зложили в таких місцях, що не вимовиш і не запомниш. Значить, ось чому перед дощем ви всі мені снетесь. Покійники перед дощем сняться. Рід приходить, і рід відходить, а земля перебуває вовіки. Це відчуваєш найліпше, потрапляючи в степові простори. І про батькову смерть думається тут нелячно, без метушні і тривоги. Тут розумієш, що смерть неодмінно приходить до кожного в свій час. Тільки б не зараз, не тепер. Бо ще ж мій батько не досадив свій сад, і я йому не встиг сказати чогось найголовнішого. Рідне село. Тут починався твій рід, тут пройшла батькова молодість. Тут він зустрів твою маму, і дядько Явтух благословив їх на диво молодих і на диво красивих. Але дядька Явтуха давно вже немає, і нікого із старших у вашому роду не лишилося. І тобі наодинці доводиться зустрічатися з тим, що тебе жде. І може саме тому батько виявляється страшенно самотнім, бо немає ні матері його, ні дружини, ні Андреєва. А є тільки ти. І тільки ти мусиш щось сказати йому цю тяжку смертну хвилину.
Прокиньтесь, погляньте, хто до вас приїхав. Ну, ви бачите, хто приїхав? Ні, не бачу. А по голосу? По голосу не впізнаєте? Що ж голос? Знайомий голос. Ай-яй-яй, яке знайоме обличчя. Когось воно мені нагадує. Боюсь і сказати, кого. Тяжко тобі, я знаю. Але нічим допомогти не можу. Така гидота. Стережись. Ні до чого тут не торкайся. А то й на тебе перейде. Ти всю ніч їхав? Так, не всю. Юрко, синку. Ай-яй-яй, всю ніч мучився. Та яка там мука? Тільки б з вами все гаразд було. Любов Микитівна не може прийти, вона на операції. Нічого. До мене мій самий головний лікар приїхав. Треба зробити ін'єкцію. Процедура буде тривалою, так що ви можете відпочити. Ага, на сьогодні призначено. Та мені вже краще. Нічого б я зараз не хотів, щоб ти тільки поїхав додому та поспав. Поїдь, синочку. Відпочинь. А на вечір приїдеш. Подивись, що вона там, як вона там. В хаті і в дворі, де наша мати ходила. Бо я вже 2 місяці як звідти. Сен-Жерменське передмістя. Яка красива назва. Або Монмартр, Сірамо де Бержерак. Куди там к чорту? Сплошна музика та й все. От бісової віри французи. Цікава нація.
Воювали ми голодні, босі, роздягнені. Страждали і потім відбудовуючи, порушені війною і революцією. Ніколи ні в чому ні себе, ні інших не жаліли. Все життя працював, спішив. Дня і ночі мало було. А прийшов мій час, відчуваю, лишились ні ковані коні. Так дивляться мені вслід, так ждуть, щоб я підкував їх. Та, мабуть, не підкую вже. Гірко мені. Так тяжко, що й помирать неохота, коли зважиш усе це. І подумаєш, що нічого вже не встигнеш зробити. Одна надія, ти лишаєшся серед людей і зробиш все, чого я не встиг зробити. Кожен з нас так думає про своїх синів. Хмари над степом є. Є. Вони білі і круглі. Білі, тато. Білі і круглі. А птахи над лісосмугами літають? Так, літають. Тато. Як зорно
Це мій дім. Що б зі мною не трапилось, і куди б не занесла мене доля, успіхи мої чи невдачі, домом моїм була і залишається Баштанка, непоказне село на безмежній рівнині. Благословений і щасливий будь, мій рідний дім, моя багатостраждальна Баштанко, голубко моя степова. Я люблю тебе великою синовньою любов'ю. І доки любитиму, доти й буду людиною.